Уночі 20 липня російські окупанти знову атакували Одесу та Миколаїв. Загалом противник випустив 19 крилатих ракет та 19 дронів-камікадзе. У результаті бойової роботи наших воїнів знищено 18 повітряних цілей. Дві крилаті ракети морського базування «Калібр», три крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К» та 13 ударних дронів типу «Шахет». Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 20 липня, маємо такі. Наші воїни знищили понад 240 тисяч окупантів. Російська армія втратила 4129 танків і 8065 бойових броньованих машин. Знищено 4592 артилерійські системи, 692 – реактивні системи залпового вогню. Мінус 433 засоби протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 310 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено 7134 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3918 безпілотних літальних апаратів. Збили 1293 крилаті ракети. Завдяки нашим воїнам ворог втратив 685 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.